Привіт усім, хто о цій порі разом із нами. Вже за мить пропоную дізнатися, якої погодної ситуації варто чекати у нашій області 19 квітня. Не пропустіть. Спонсор показу прогнозу погоди – магазин «Жемчужина». У Великому Березному та Перечині протягом усього дня буде триматися хмарна погода. У другій половині дня можливий дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура коливатиметься від 13 до 4 тепла. У Воловці та Міжгір'ї ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня у цілому. У день розпочнеться дрібний дощ, проте він повинен закінчитися до приходу вечора. Показники термометрів фіксуватимуть від 10 до 2 із плюсом. Протягом усього дня в Ужгороді буде триматися хмарна погода. У день очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура коливатиметься від 13 до 7 вище нуля. Хмарна погода протримається у Мукачеві та Берегові увесь день. У день розпочнеться дрібний дощ, проте він повинен закінчитися до приходу вечора. Температура від 13 до 7 із плюсом. До речі, у цей день шановується пам'ять святого преподобного Євтихія, архієпископа Константинопольського. У народі святого Євтихія називали Тихим, оскільки погода у цей день частіше за все бувала саме такою. Коли видавався і справді тихий день, то селяни примітили – це до врожаю ранніх хлібів. В Віршаві та Сваляві слід чекати хмарний з проясненнями погоди. В обідній час ітиме невеликий дощ, термометри фіксуватимуть від 12 до 4 тепла. До самого вечора у Виноградові та Хусті буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар. У день очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура від 13 до 5 вище нуля. У Тячеві та сусідньому Рахові погода буде здебільшого похмурою, проте без опадів. Термометри фіксуватимуть від 12 тепла до нуля. У Ясіня сонце в цей день буде рідко з'являтися із-за хмар. Дрібний дощ зі снігом ітиме вночі, але ще до приходу ранку закінчиться. У другій половині дня піде дрібний дощ, який не заспокоїться до пізнього вечора. Температурні зміни від 5 з плюсом до нуля. Такою була синоптична інформація на 19 квітня. Спонсор показу прогнозу погоди – магазин «Жемчужина». Дякую за увагу, бережіть себе та своїх близьких, гарного настрою і до зустрічі! До одних жінок потрібен підхід з ласкою, до інших – краще з норкою. Знайти ключ до серця кожної дівчини пропонує магазин «Жемчужина» з вишуканою колекцією шуб. Магазин «Жемчужина». Ужгород, проспект Свободи, 45, Льва Толстого, 31 та Волошина, 1. Магазин «Перлина».